Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі «Мастер-клас на дачі». Цього року я в багатьох відео показував, як ми посадили чорну редьку. Вона дуже нас порадувала. Рецепт по чорній редьці дуже простий. Натираємо чорну редьку, додаємо або хто як любить по смаку, або майонез, або сметану, або соняшникову олію. Можливо, хто гурман, хоче олівкову, або ж іншу олію. Ну, саме традиційна – це соняшникова. А ось червона редька в нас не вродила, але ж декілька екземплярів я все ж таки вимучав. Як бачите, обчистив тільки що, вона досить невеличка. І за старим дідовським рецептом, особливо при легких простудах, таких початкових при похолоданні, буває знобить трошки, трішечки піднімається температура нашого тіла. І з давних-давен був такий рецепт. Вирізається форми чашечки, червона редька. Як ви бачите, у мене пару екземплярів вийшла. Вона така червона, аж геть-геть червона внутрі. А один екземпляр вийшовся ще недозріла, видно. Я її все ж таки убрав всю червону редьку і рішив оце спробувати, цей рецепт. Мед додаємо в чашечку. Ці я буду намагатися також зробити в формі чашечки, але тут чашечки получаться маленькі. Ця більш-менш вмістовна. Ось сюди додавлю меду. І рекомендується, ну, хоча б на день-два залишити, щоб мед просто вживився в саму, в саме тіло, як сказати правильно, да, краще сказати, вживився, щоб в тіло редьки самої. І щоб редька набралася ось цього медового, цілющого смаку, цимусу оцього. І як мінімум 2-3 дні, щоб побула редька під оцим от медовим, таким цілющим, ну, скажем, впливом. І от, виходить, я вибираю ось уже в процесі. Само, як я обчищав редьки, ну вони, ну от такенькі були ось. Я їх обчистив, цю всю грубу шкіру зрізав з них, і получилась от сама м'якоть, і з м'якоті я зробив, починаю робити отакі вже чашечки. Зараз продовжу. Спробую. От таким чином. Нічого тут такого немає. Я, признаюсь чесно, роблю цей маневр вперше в житті, взагалі. Я багато разів читав за цей рецепт, за такий винахід наших предків, що так робили в давнину. Ось, і тут я роблю чашечку, якомога більше її вмістовну роблю, але щоб не були досить тонкі стінки. Ось, на прикладі мініатюрному такому я роблю, але ж бажано, щоб ця редька виросла трішечки більших розмірів. Тоді буде простіше оці всі маніпуляції вам робити. Я так вважаю. Я так кажу, нібито я це роблю все життя.
Друзі, повторюю, вперше в житті взагалі я роблю ось цей. Так що, як там деякі відеоблогери на Ютубі на початку своїх відео кажуть не повторювати. Якось воно одним словом називається. Дисклеймер, по-моєму. Якось так, що не повторюйте, я любітель, я аматор. Ось щось на кшталт подібного так. От так виходить. Одна получиться біленька, ще трішечки тут углубимо, а друга червоненька. Ну, і з третьої зараз буду намагатися також щось зробити. Одним словом, якомога більше, щоб тут був об'єм внутрішній. Для чого? Для того, щоб якомога більше сюди меду розташувати. О, трішечки і тут вийшло у мене збільшити об'єм чаші цієї. Ось такі вже дві чаші є. Це я в сторінку прибираю. Так. Ну, із цієї спробуємо також хоча би маленьку неглибоку мисочку зробити. І ось ці такі вирізані порожнини ми будемо намагатися помістити мед. О, виходить, бачите? Роблю це обережно, не тільки тому, щоб не нанести поранення самому собі, а ще й тому, щоби не переборщити з поглибленням і не зробити дуже тонку стінку у цій чаші. Да. Треба бути професіоналом такої справи, тоді буде все естетичніше, як правильніше сказати, і не так кустарно, як я це роблю. Ще раз повторюю, я це роблю вперше, друзі, вперше. Але хочеться спробувати все своїми руками і на своїй шкірі це все випробувати. Ось, виходить. Це я забираю, щоб нам не портило картину і апетит. Так, ну щось у мене начебто вийшло подобіє якогось. Так, зараз треба відкрити мед. Мед ми відкрили. Мед просто чудовий. Так. Беремо маленьку ложку, чайну бажано. Почнемо з самої маленької. Ай, медок просто пісня, як то кажуть. І ось так. Потім я все попідтираю гарненько. О, для першої, думаю, буде досить. Так, ставимо так, щоб не переверталася. Зразу їх установимо більш-менш рівно. Ось так. Я без монтажу
нічого не монтую, отак як включив, так і не виключаючи, все вам показую, розповідаю. У мене, на жаль, доки що моя домашня відеотехніка не дозволяє мені ні монтувати. Звичайний телефон Samsung. Все, так, щоб не переливалося. Залив. Ось таке вийшло дійство у нас. Так, трішечки прибираю. Покажу ближче трошки. Тут я підітру зараз. І на цій тарілочці залишу. Кажуть, потрібно... Ось так поправлю, щоб не стікало. Ох, уже витікає, бачите. Нерівне дно получається у цієї редьки. Ну, і будемо чекати. Як мінімум через 2 дні. Ну, я думаю, в зв'язку з тим, що у мене вони маленькі такі вийшли, ці зразки моєї білої редьки. Білої, але... Всередині вона, бачите, червона. Ось цей екземпляр, просто не дозріла вона трошки. Ну, я хочу спробувати і з зрілою, з червоною, як вона вже почервоніла внутрі, і ось такою недозрілою. По-перше, мене цікавить смакові якості, які будуть. Отже, я вже окінцівку цього відео зніму, коли мине 2 дні, як мінімум 2 доби. Домовились? Так що не переключайтесь, дивимось, що буде через 2 дні. Минула доба, друзі. Наші 3 екземпляра редьки, червоної редьки під медом виглядають ось так. Поки що ми нічого, ну, не бачимо візуально. Які були, такі, на мій погляд, і залишились. Чекаємо ще добу і вже завтра... Ближче до закінчення дня буде рівно 2 доби, і ми будемо вже на собі випробовувати. Я особисто буду їсти всі 3 екземпляри. Да ще й скажу, як не на жарт, я прихворів трошки, нежить, застуда легка, трішечки піднялася температура, нібито знаючи про мій експеримент. Ну, я скажу чесно, я не планував хворіти. І не раджу нікому спеціально заради експериментів хворіти. Чекаємо ще добу. Ну ось, друзі, минуло практично 48 годин, 2 доби. Вчора під вечір я помітив, що трошки сочиться. Тобто я зробив висновок, що получається трішечки просочується і... витікає меду. Я протирав ось тут і ввечері трішечки додав. Видно, сформувалися самі чаші. І ось, бачите, вже не витікає. І, як і обіцяв, буду я
пробувати. Не знаю, чи по моїм зубам, але ж я так трішечки пробував пальцями брати. Получається м'якенька. Насочилася, пропиталася, так скажемо. І я думаю, що буде по моїм зубам нащот м'якості. Так що проводимо дегустацію. І я поділюсь своїми враженнями. Простуда майже пройшла в мене, але деякі симптоми ще залишились. Я розраховую на те, що от якраз оцей рецепт наших дідів ще допоможе на стадії виліковування вже остаточно мені. Отже, ще раз вітаю всіх на YouTube-каналі «Мастер-клас». І передо мною вище ізложений, так будемо казати, вище викладений рецепт старовинний. В редьку заливаємо меду, друзі. І получилось отакі три чаші. Ну, яка була редька, такі чаші. Буде більша редька, буде більше чаші. Готуйте, якщо у вас є біла редька з червоною серединкою. Готовте чаші більше, наливайте туди меду більше, вона пропитається більше і буде більш живучою, я надіюсь. Отже, будемо, друзі, незручно трошки, все я роблю з телефона. Будемо пробувати, почнемо з маленької. Ну що, перше враження, звісно, присмак меду, ніякого стороннього присмаку речки немає. Просто досить така, будемо вважати, грубовата трошки речка, не дивлячись на те, що вона протікала. А протікала, мабуть, вона тому, що получається, я ж виковирював таким ножичком трошки гостреньким і десь попроковирював щілинки, і воно витікало. Так, я так зрозумів, що якщо досить товста стінка буде у речки, не буде протікати. А так, у цілому, я вважаюсь беззубий дід. Нормально. Ну, і пробуємо і другу, і третю. Друга трошки більша. Видно, напиталася. І м'якше. Залишилася та, яка я вважав, що вона трошки не достигла, тому що вона світліша, бачите? Вона всередині була майже не червона. Трішечки-трішечки почервоніла, а ось була така, як всі інші, і зовні, так і всередині. Будемо одразу ж порівнювати і третю. На дотик вона м'якенька. Аж я боюсь, щоб не продавить, отак, щоб не капнуло. Все. І третя пішла. Лайкосики. Обов'язково не забувайте. Я просто зараз прожую трошки.
Хочу признатися, у нас сім'я взагалі-то не любителів меду, але заради такого рецепту давнього, старовинного, я вирішив спробувати. Мед у нас на такі от випадки лікування завжди у сім'ї присутні. Ну і от я... спробував на собі, випробував, непогано, вже сьогодні мені, ну і без того було вже краще, вже температури немає, нежиті немає, як бачите по тим, як я розмовляю, вже більш-менш. Сьогодні себе почуваю нормально. Ось, попробував такий рецепт, друзі. Пишіть, можливо, хтось із вас пробував цей рецепт з іменно от з білою, червоною всередині редькою. Ну, там десь раніше трошки я закидував відео, як ми натираємо. Ну, найкраще, звісно, з майонезом і з сметаною червону речку. Так що, друзі, як завжди, з традицією, бажаю вам непоганих врожаїв, міцного здоров'я, ну і, звісно, нам всім скорішої перемоги, мирного неба, щастя, любові, добра, до зустрічі, удачі вам, до побачення.